Вітаю вас! Поразка Росії буде дійсно шалена. Це факт. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент Росія так лягла під Китай, що будь-які проблеми в Китаї, а вони якраз мають місце, про це я вам хочу сказати, приведуть до того, що незважаючи на те, мобілізує Путін 300 тисяч, мільйон, не допоможе. Просто не допоможе. Дійсно, на сьогоднішній момент Росія стала, ну, колонією Китаю однозначно. Офіційна статистика, не буду вас дуже так перенапружувати. Офіційна статистика. По результатам 2023 року частка Китаю в експорті Росії склала 47%. Тобто, іншими словами, майже половина всіх товарів, які експортує Росія, а там зростає, не зовсім зростає, вона впала. Це Китай. Раніше, ну щоб ви зрозуміли, до війни було 13. Тепер зрозуміли, що так. Ну ви самі розумієте, що на сьогоднішній момент Росія не може експортувати ні в США, ні в Європу. Європу вона ще трішки експортує. Але Китай, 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 Китай. І як результат, да, Росія стала колонією Китаю. А ви самі розумієте, що якщо проблеми сюзерена, автоматично б'є по Росії. Незалежності, що там не намагається Путін зробити. А в Китаї зараз дійсно проблема. Дивіться, на сьогоднішній момент дуже багато міжнародних експертів так чекають кризу Китаю. Чому? Я зараз вам декілька фактів приведу. Ну, по-перше, дійсно лідер Китаю Сі Цзіньпінь, ну, скажімо так, він трішки переграв або, скажімо, перестарався грати, ну, скажімо, в комуністичну ідею. Китай – це чисто капіталістична країна. Виключно капіталістична. І вона фактично і зроблена на базі капіталізму. Але якщо Великий Ден це розумів, і, можливо, він не лаяв Мао, але він робив капіталізм, то товариш Сі, так я скажу, вирішив, ні, треба вернутися до джерел комунізму. Іншими словами, він почав повертати планову економіку. Як результат, економіка Китаю почала завалюватись. Ні, дуже суттєво. Ви чули про кризу нерухомості в Китаї, але ви не зовсім розумієте, що це таке. Значить, дивіться, був момент, коли ринок нерухомості в Китаї був саме це просто диво було. Зростав скажено. Причому, що значить нерухомість? Те, що люди беруть кредит, то діло таке. Будівництво. А що таке будівництво? Метал. А що таке іще будівництво? Цемент. А що таке взагалі будівництво? Меблі. Ой, тобто, велика кількість попиту, взагалі, щоб ви зрозуміли, один юань, хотів сказати, гривня, інвестовано в будівництво, дає 4 юані зростання ВВП. За рахунок оцих всіх, так сказати. Тому що будують, металургам треба робота. О, ну, метал треба ж робити. Хто добуває треба, руда і так далі. Вона чу-чу-чу-чу-чу. Потім цемент треба? Треба. А щоб робити цемент, треба енергія? Треба. На що треба? О, електростат. Тобто, ну, да. Ну і побудували. Фарба треба, меблі треба. Ой-ой-ой, хоп. І тому це було дуже добре. А зараз там дійсно жахлива криза. Щоб ви зрозуміли, там що відбулося? Там склалось так, що появились такі китайські будівельні монстри, які, ну, скажімо так, дуже інтегровані з державою. Фактично, от це якраз і планова економіка. Тобто, руководство Китаю сказало, давайте будемо, наведемо лад, щоб в нас був порядок, а то ці капіталісти, прокляті, о. І в результаті вони створили оцих монстрів. Тобто, вони взяли під контроль найбільше будівельні корпорації. Вони збанкрутіли. Коли вони збанкрутіли, почали з бюджету заливати гроші, щоб їх рятувати. Ситуація ще погіршилась. І тепер, незважаючи на всі, ну, щоб ви зрозуміли, туди влили не просто багато. Туди влили таку скажену суму грошей з бюджету. Напряму, за рахунок різних пільг і так далі. Скажену.
А воно падає, падає, тому що, розумієте, в чому недолік планової економіки, план системи? Що коли ти тушиш пожежу, бо мов план економіки, ти ж бензин. Ти виливаєш, шух, виливаєш, шух. Тому що планом вона приїдальна. Якщо б це був би ринок, да, ринок це жорстоко. Порізав. Ну, банкрутство і так далі. А це ні. Ні, ми будемо рятувати. От, спрацювало. Щоб ви зрозуміли, що таке нерухомість для Китаю, це 25% всього ВВП. Це дуже багато. Зразу говорю. Перше місце там торгівля, друге нерухомість. А все інше там туди. І це дійсно дуже сильний удар. І чому на сьогоднішній момент, ну як сказати, ви ж пам'ятаєте, що криза 2008 року, вона почалася з нерухомості. Говорять, от симптомчик, до цього веде. І Китай знов-таки заливає, ну влада точніше, заливає, і вони знають, що робити. Просто не знають. Розумієте, там дійсно вже, це не жарт. Ні, я говорю, це не жарт. Там дійсно вони знесли цілі побудовані міста. Там був такий момент, що, ну, так вже, так, скажімо, розійшлись, що почали будувати фактично от вулиці, дороги в деяких містах. І цілі, знаєте, квартали буди. Мало того, вони, що ви зрозуміли, навіть мебльовані. Зрозуміли? І тобто брив живий. Нема. Вони що нема? Нема. Ну просто фізично нема кому. Ви скажете, то ж розумієте, що людина, якщо бере позику, кредит і збирається жити, то їй треба десь потім заробляти. А там у вас ситуація, що люди, ви не дивитесь, Китай дуже багато бідних. Скажено, просто це їхня політика замазування, коли вони нічого стараються не показувати. І вийшла ситуація, велика кількість бідних, їм треба житло, вони згодні. Але в них робота така, що за ці гроші вони ніколи ці кредити погасять. І ніколи, ну, м'яко говоря, для їх це дуже дорога квартира. Вони не можуть її потягнути. Значить, треба планова економіка. Є регулювання. Там дивіться, яка ситуація. От свій час, ну, фактично, навіть до товариша Сі, була така політика стримання зростання. Тобто вони вважали, що треба з допомогою от таких соціальної справедливості не допускати швидкого зростання зарплати окремих працівників, щоб не було розмежування, щоб були всі якби рівні. Добалувалось. Тепер вийшла ситуація, всіх маленька зарплата, а ті, які більш-менш свалили просто. От така ситуація. Да, вона в цілому заросла, але ж ціни заросли. І зараз вийшла ситуація, що в Китаї велика кількість бідних. Неймовірно велика. Але, ну, багаті є, але от немає цього самого, знаєте, середнього класу вище середнього. Нема. Тому що получалось, людина не могла отримати хорошу зарплату тільки тому, що у неї ж буде більша зарплата, ніж у цих. Давай її уріжемо, кай така. Соціаліст. Ай, соціаліст. Так. Це теж. Ну це політика держави. Так вони проводять. Чому ви час від часу чуєте, що в Китаї зараз дефляція? Говорить, ну дефляція, ціни падають. Ні, це дуже погано. Це говорить те, що люди не купують. Там дійсно ситуація, там на сьогоднішній момент, ну, є різні показники, які показують, скільки люди купують товари, ну, ціни вбирають. Воно все падає. Говорить, хвилинку, як же вони не купують? Що? Китай, стільки населення! Гроші треба. А вони отримали ситуацію, що вони перегнули палку, і на сьогоднішній момент, навіть не зважаючи на кредити і так далі. Ну, ви ж розумієте, є якась межа, коли людина розуміє, що, ну, хвилинку, в мене нема за що купити. Дай! Я б, може, купили, нема. І от така ситуація. І от такий момент. Ну, саму велику помилку зробив товариш Сі, коли кинув кліч, давайте станемо світовим лідером по технології. Звучить, правда, красиво. О, як красиво. Причому це так, Ну, типа що? Ну, щось приблизно так звучало в нього, що ми повинні зробити такий Китай, щоб не ми вчились, а до нас їздили вчитись. Ну, мається на увазі американці, європейські, як треба робити економіку. Розуміло, да. Ну, ви знаєте, да, дійсно, дивіться, скільки там смартфонів, скільки автомобілів, електронний успіх.
Це не успіх, це агонія. Розумієте, успіх, коли воно приносить прибуток, а успіх, коли ти його робиш і ти фактично намагаєшся хоч якось це продати. Там просто, щоб ви зрозуміли, щоб оці всі запустить, треба інвестиції. А зараз в Китаї вбігають інвестиції. Не приходять, уходять. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от якраз в 2023 році Китай встановив, як сказати, показник по зростанню торговлі з Росією і показник по відтоку зарубіжних інвестицій. Там на сьогоднішній момент фондовий ринок упав до рівня 25 років тому. Просто масово розпродають, уходять. Масово. І в результаті грошей на оці всі, тобто щоки надули, ідеї кинули, да, понабудовували деяких підприємств, кинули виробництво, давайте електромобілі, давайте, а... Ну і відповідно, як ви розумієте, пішли пільги. Да, при плановій економіці це допускається, коли за рахунок бюджету, за рахунок пільг дотується виробництво. Все це добре, де гроші брати. На сьогоднішній момент що відбувається? Чому в людей не вистачає грошей купувати? А тому, що їм не доплачують. В них забирають ті гроші. А ці гроші йдуть на дотації електроавтомобілів. Да, за рахунок цього ви можете дешево їх продати в Європі. Да, за рахунок цього ви кількість нарощуєте. Але прибутку нема. Мало це як паразит роздавить, давить, давить і ще давить. І тому дійсно, на сьогоднішній момент, я так розумію, от для товариша Сі дійсно слабенька Росія, яка веде війну, це подарунок. Супер подарунок, от. Колонія, сировину, ну ви знаєте, що нафту вона продає знижками, газ там скаженими знижками. І фактично дійсно Китай купує сировину, поставляє смартфони, ті ж самі електроавтомобілі, запчастини і тому подібне. І, але тут є якраз проблема, ринок Росії маленький. Для Китаю великий ринок – це США, Європа. А там якраз почалася ситуація зовсім інша. Мало того, Трамп лякає, що як він стане президентом, веде мито там 10%, 40%, ну це буде в жах. Все. Якщо дійсно він веде мито на імпортні товари з Китаю, ні, на імпортні товари мито, хана, його не дуже лякається. Європа теж обмежує. Ну, вони кинулись, типа, Азія, під Азія. Але ж яка Азія? Індія це не може, там у них, ну, нема стільки доходів. Арабські країни, да, але арабські країни, вони самі насичені. Тим паче, вони не дуже так, ну, не дуже вони хочуть лягати під імпорт з Китаю. Вони хочуть і США, і Європу, тут якраз вони такі хитренькі. Австралія, всі інші теж саме. Ні, ми дружимо, але ми дружимо з усіма. Нам один Китай не треба. Це тільки Росія дійсно там на колінах лазить перед Китаєм, говорить, все, що хочу, все зроблю. Так що, да, на сьогоднішній момент не виключна ситуація. В Китаї криза, ну, що ви зрозуміли, не така, як 2008-го, можливо, ви пам'ятаєте 1998 року. Пам'ятаєте? Дефолт, Росія. Так от, що ви зрозуміли, 1997-го була така криза на Юго-Східній Азії. Тайвань, Південна Корея, так, можливо, ви не пам'ятаєте. Ну, кризу це не пам'ятаєте. А от кризу нашу ви, напевно, дефолт пам'ятаєте. Так от тоді була ця криза локальна. І от на сьогоднішній момент дуже багато бізнесменів чекають, що буде така локальна криза, і Китай буде в центрі. Так, да, вона може потягнути за собою інші азійські країни. Індію не потягне, вони трошки там спесне. І прихлопнуть Росію. Тому що якщо Китай, про це говорю, на сьогоднішній момент, я ж говорю, 47%. Якщо Китай не зможе купувати нафту, ні, не то, що, ну просто не буде куди дівати. Ні, ну ви ж розумієте, він зараз купує, що він її продає. А якщо криза там вже не до цього. То все. Хана Росії. Дуже. Перед Росія на сьогоднішній момент ну, так лягла під Китай, що навіть те, що в Китаї такі поточні проблеми, уже і за... А тоді це все. Так що, як бачите, в світі воно все пов'язане. Дуже пов'язане. Але
Україна переможе. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.